Тоді, коли я приїхав, то вже були політичні лагеря. Десь так до 48-го, до 49-го року то були багато тих, знаєте, як називали, битовиків, злодіїв всяких таких. І вони знущалися над нашими людьми, але потім, коли ми приїхали в лагер, ми трошки навели порядок. Ось. І у нас приїхало ще 60 чоловік з Львівщини тоді. Так що у нас кожному було по 25 років, і ми постановили так, що ми мусимо навести порядок в цьому. А до цього були люди, які, такі віком, як мій батько. Їх забрали від плуга, від, як ти казав, від шипі і так далі. І вони страдали дуже від тих злодіїв, від тих всяких сук, ворів, як вони називали. То ми тоді навели порядок. Прийшлося, знаєте, дуже жорстоко з ними розправитися. А начальству було дуже вигідно, бо вони тримали режим в цьому лагері. Вони тримали порядок. Попробуйте серед 10 тисяч чоловік вести різні люди і тому подібне. Вони обкрадали якусь паючку там, хліба. Ми навели такий порядок. Десь прийшло, можливо, півроку, що як навіть до пайки хліба бракувало 10 грам чи щось, то було такий патичок. Затикали до тої пайки, до 450, бо 450 грам хліба то було норма. Але той хліб такий був гливкий, що а вже тоді давали більше від того, як ти виконував норму. То порядок був вже. Їх потім забрали від нас. Бо ми казали, або ми не виходимо на роботу, всякі протести і тому подібне. І їх тоді став вже більш такий порядок у лагерах. Навели ми, як бандерівці навели такий порядочок.